Юні, щирі і талановиті маленькі художники виставили на продаж свої найкращі роботи, аби допомогти захисникам країни. Кажуть, щасливі, що в такий спосіб мають змогу підтримати військових. Я хочу підтримати військових, так щоб їм гріло душу, для того, щоб можна було підтримати їх, щоб можна було якось їм допомогти. Це вже не перша благодійна акція вихованців художньої школи. Подібний благодійний мистецький аукціон проводили восени. Тоді за зібрані кошти придбали бійцям теплі речі. Найприємніше нам, що цю акцію ініціювали діти. Гроші від цієї виставки будуть направлені на докомплектацію швидкої допомоги в зону АТО. Вона буде передана або нашій автосанітарній роті, або медикам-волонтерам, які працюють в зоні АТО. Експозиція налічує понад сотню картин. Є тут ще й ляльки, мотанки та різноманітні вироби з кераміки, глини, дерева та фетру. Ці акції приймає участь більше 250 наших учнів та викладачів. Діти реагують дуже позитивно, дуже багато зробили виробів. Ціни тут теж на різний гаманець, тож окремі експонати одразу знайшли своїх власників. І підтримати нашу армію, подарувати дівчині. Схоже на дівчину, і того я її взяв. А хто, як не ми, будемо допомагати? Це ж вони захищають нас, наших дітей захищають, тому ми обов'язково повинні їм допомагати. Я купила мотанку, тому що мотанка – це оберіг в кожній хаті. І я вважаю, що мотанка має бути у кожного. Щоб вона приносила добро і щоб ніколи ні у кого не було ніяких сварок. Це подарувати мамі, а дві маленьких купили для того, щоб подарувати двом бабусям. Придбати роботи юних митців та підтримати українську армію можна буде ще протягом кількох тижнів, допоки триватиме благодійна виставка. Надія Куриляк, Іван Мовчан, Юрій Чорний для інформаційного випуску.